більше не руїна. У Чернігові відкрили оновлений простір біля центру «Перемога» та вперше за багато років провели кінопоказ у малій залі. Зробили це у межах проєкту «Urban Vision», що реалізується громадською організацією «Еко-місто Чернігів» у партнерстві з Національним університетом «Чернігівська політехніка». У реконструкції площі взяли участь студенти, які навчаються на архітекторів та будівельників. Вони демонтували стару бетонну плитку, висадили дерева та кущі, а також виготовили модульні виставкові стенди, на яких центр стартапів буде анонсувати заходи. У нас готується ще одна локація під демонтаж, і також ми посадимо ще одне дерево. Ми вивчили підземні комунікації, де проходять, ми вивчили транзитні маршрути людей, і зрозуміли, що дуже багато плитки ми можемо демонтувати безболісно, для того, щоб збільшити кількість озеленення, натомість зменшити кількість бетону. І це допоможе як місцевій екосистемі, так і клімату в цілому. Тактичний урбанізм – світовий підхід, який дозволяє швидко та дешево покращити міський простір. Для жителів Чернігова збудували вуличні меблі. Робили їх із піддонів та фанер протягом тижня. Тактичний урбанізм створений для того, щоб робити комфорт для людей. Тому ми вирішили зробити такі меблі, щоб люди відпочивали, можливо, там працювали. І вони меблі створені для того, щоб їх можна було перетаскувати, куди треба, куди могло б зручніше для людей. Тому я думаю, це важливо. І хоча процес відновлення ще триває, основні роботи вже виконані. Тому відкриття простору вирішили відзначити кінопоказом у межах триденного фестивалю. Це вперше за останні 12 років, коли мала зала колишнього кінотеатру «Перемога» зібрала глядачів. У мене виникла ідея показати, перше, що приходить на думку в контексті кіно і Чернігова – це Довженко, але не просто показати його фільми, які всі можуть побачити і в себе вдома, а щоб до них саундтреки написали наші місцеві артисти. Сьогодні показуємо «Звенигору і землю», до якої написали саундтреки Павло Куронеко в жанрі Dark Ambient і «До землі» Роман Реп'ях, акустичний лоу-фай. Загалом концепція фестивалю, за словами Єгора Фелюста, полягає в тому, щоб показати ширшому колу людей творчість невідомих або маловідомих чернігівських музикантів. Так, центр «Перемога» стає місцем для комунікації між молодими артистами та містянами.